Привіт, друзі! Як ви вже чули, що в Польщі скоротили карантин до 10 днів. Ця устава набрала чинності, починаючи уже від 2 вересня. Ну і зараз я вам розповім про деталі, які я зміг дізнатися у головному санепіді в Варшаві. Далі дивимось у відео. А перед тим, друзі, як ми розпочнемо, хотів би вам нагадати, що в Польщі змінився міністр охорони здоров'я. І я думаю, що його не просто так звільнили, а через ось такі ось інтерв'ю. Далі дивимось у відео. Але ві пан, що ве Włoszech бракує масечек, а в Польщі в інтернеті sprzedaje się je jako antywirusowe. Pomagają? Ale nie wiem właśnie, czy też doustnie, czy na ręce. Maseczkę już niech się pan nie wygłupia. Takie maseczki zakrywające, takie nie białe. Nie pomagają. No one nie pomagają. One nie zabezpieczają przed wirusem. One nie zabezpieczają przed zachorowaniem. Dlatego... Naprawdę nie pomagają? Naprawdę nie to pomagają. To co ludzie je noszą? Nie wiem. Kiedyś w Chinach i w całym świecie azjatyckim noszono je głównie z powodu smogu i z powodu pewnej kultury, która tam jest. Natomiast WHO nie zaleca, eksperci nie zalecają. Marszałek Grodzki, profesor, pulmonolog, lekarz przecież, pisze na Twitterze, że w obronie przed koronawirusem ważne jest, aby często dezynfekować ręce, i tu się panowie zgadzają, i nosić maseczki, gdy jesteśmy zakatarzeni lub czujemy się grypowo. Senat reaguje szybko, nakazałem rozmieścić w Senacie pojemniki do dezynfekcji i maseczki. Ale nie widziałem ani jednego senatora w maseczce jako żywo, a mamy sezon grypy. Może nikt nie jest zakatarzany? No, może. To po co maseczki? З відео, друзі, ви зрозуміли, що маски нас не рятують, та хоча я думаю, що ви і раніше це знали. Але існують правила, по яких ми, люди, не можемо входити навіть до магазину, не прикривши рота та носа. І деколи немає завжди при собі маски. І як поляки реагують на заборону охоронців, щоб пройти в магазин. Далі дивимось у відео. Так. Tak, oczywiście. Witam Państwa. Znajduję się w Pile, w sklepie Leroy. I nie zostałam wpuszczona na teren sklepu tylko dlatego, że nie posiadam żadnego zasłonięcia twarzy. Więc proszę Państwa, takowe zasłonięcie twarzy posiadam. Nieważne, nie liczy się materiał, nie liczy się w jaki sposób będzie zakryta twarz. Ma twarz być zakryta. Więc w taki oto sposób na teren sklepu zostałam wpuszczona. Dziękuję. Ну що ж, друзі, а тепер щодо деталей відносно скорочення самоізоляції. Зателефонувавши до санепіду в Варшаві, декілька хвилин почекавши, підняла слухавку працівниця санепіду. Ну і, звичайно ж, я одразу її запитав, прошу мені пояснити деталі цієї устави, яка ввійшла в життя 2 вересня. На що вона відповіла мені? Про те, що ті люди, які знаходяться на самоізоляції уже в Польщі, вони поки що про них нічого не можуть сказати. Тобто деталей, кроків якихось, інструкції, що робити цим людям, поки що цього немає. А для тих людей, які планують приїхати вже на даний момент до Польщі, тобто починаючи з 2 вересня, то для них нібито вже повинна бути самоізоляція або ж обсервація, 10 днів і, ну, і не більше. Також, друзі, хотів би нагадати, що початок самоізоляції відбувається від 00 годин наступного дня. Цей проміжок дається вам на те, щоб ви змогли доїхати до місця самоізоляції, ну і також в цей час змогли зробити якісь закупи, якщо у вас є можливість. Ну і після цього починається самоізоляція. Тому, друзі, щодо деталей, вона сказала, потрібно чекати. Вони також, тобто працівники санепіду, звертаються до свого головного там в санепіді з таким питанням, коли вже будуть якісь деталі. Ну і він їм відповів, що потрібно чекати. Тому я розумію цю працівницю, я їй гарно подякував. І я розумію, друзі, що ви дуже хочете дізнатися цю інформацію. Я постараюся кожного дня робочого телефонувати до санепіду для того, щоб дізнатися деталі для вас. Тому обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити це відео з цими деталями. Ну, а наразі, друзі, у мене все. Якщо ви недавно перетинали кордон, або ж будете його перетинати, або ж ви зараз на самоізоляції, обов'язково напишіть вашу історію, як це все проходить, за що ми будемо дуже сильно вдячні, як до вас відноситься роботодавець, та інші цікаві історії, які тільки ви можете написати, за що ми будемо дуже сильно вам вдячні. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.